Вітаю вас на моєму YouTube-каналі оглядів телепередач, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман». І сьогодні ми поговоримо про шоу «Маска» на телеканалі «Україна». Зараз я хочу з вами розібратися, хто ж під маскою кізоньки. Та ви мені напишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто під маскою кози. Для мене це доволі складна маска. По-перше, вона говорить про гроші. Виникала тема 500 євро. Нателла Кірс згадувала, що 500 євро бере за свій прийом такий психолог, як Наталя Холоденко. До речі, вона з Черкас, з мого університету. Також була згадка про те, що коза тамадує. Здавалось би, психолог не може тамадувати, але ні, Наталя Холоденко цим займається. Я десь чула, десь бачила, що вона проводить і весілля, і оці урочисті церемонії. Була згадка, що коза мекає, але коли вона народилася, то хрюкала. Це рік Наталі Холоденко, теж все підтверджується, а також Каті Осадчої. Якщо говорити про те, що підказки доволі очевидні, іноді бувають, якщо припустити, що редактори телепередачі вирішили зробити підказки дуже очевидними, по-перше, Катя Осадча висока. По-своєму, вона трошки й схожа на кізоньку. І таке видовжене обличчя в неї. І вона навіть виходила під пісню, яка звучить в телепередачі Каті Осадчої. Тут багато чого вказує, що це саме Катя Осадча, яка теж народилася в рік свині, як і Холоденко. Було також зазначено, що коза мало знайома з Данилком, а це Холоденко мало знайома, вони майже не пересікалися, то й взагалі не пересікались, то психолог, а то співак, можна так сказати. І коза також любить дорогоцінність, це любить і Осадча, і Холоденко. Тому в мене дві версії. І та. Ви мені напишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто під маскою кози.